Сьогодні українська спільнота пікетувала Міністерство закордонних справ Італії. Свободу українським військовополоненим, захисникам Азовсталі. Цього вимагають люди. Здача в полон наших військових відбулася за посередництва Червоного Хреста, структур ООН. І зараз чомусь все більше і більше забувають про це і не згадують про цих полонених. Ми їх пам'ятаємо і ми просимо Італію, яка має дуже хороший досвід в подібних гуманітарних акціях, посприяти нам цьому, щоб дізнатися, де наші військовополонені, і максимально швидко їх звільнити. Пікетувальники звернулися до міністра закордонних справ Італії Луїджі Ді Майо, закликали політика активізувати всі гуманітарні коридори та місію контролю умов утримання та звільнення українських захисників. Мій брат є військовим полку Азов. Він знаходився на Азовсталі. Та 20 травня він вийшов звідти. І зараз, за останньою інформацією, він живий та знаходиться у полоні в Оленівці. Ми не повинні мовчати. І потрібно кожного дня нагадувати світу про те, що 2000 майже з половиною наших військовослужбовців знаходяться у полоні. Вони голодують, вони піддаються катуванням. У той час, коли світ купує зерно у України, вони змогли домовитися з Путіним за вивіз зерна. Тому ми вважаємо, що вони можуть домовитися і за визволення наших військовополонених. Українці закликають світову спільноту не допустити судилище над полоненими захисниками Маріуполя і негайно направити представників ООН, Міжнародного комітету Червоного Хреста, передусім до Оленівки. Liberate difensori di Azovstal! Liberate difensori di Azovstal!